Hello, Mr. Payet. I heard that you start to learn Ukrainian language, so I'll continue to speak in my native language, Ukrainian. I hope you will understand what I'm saying. Отже, маємо таку ситуацію, що в Україні появляється дуже багато різних бізнесів, зокрема і американських. Сюди приходять компанії для заробляння грошей, для пошуку нових ринків збуту. І чомусь ці компанії вважають за потрібне комунікувати зі споживачем в Україні не державною, а іноземною мовою. Дуже часто нам зустрічається така ситуація. Трошки більше року назад для вирішення цієї проблеми я заснував спільноту, котра, власне, звертається до компаній з проханням звернути увагу на порушення прав україномовних споживачів. Ми зробили безліч звернень, зокрема і в американській компанії, такі як компанія Dell, Hewlett-Packard, компанія Intel. Але ці бізнеси і надалі продовжують ігнорувати наше право на отримання інформації про їхні товари і послуги українською мовою, тобто рідною нам і державною в нашій країні. Сподіваюся, що ви зможете використати свої зв'язки, свої можливості для глибшого моніторингу цієї проблеми і для можливості поспілкуватися з представниками цих компаній і спробувати вирішити все-таки цю проблему, надати нам, україномовним споживачам, абсолютно рівні права в доступі до інформації з іншими споживачами в світі. Бо поки що це виглядає на абсолютну мовну дискримінацію. Сподіваюся, вам це вдасться. Буду вдячний за відповідь. Хай вам щастить. Бажаю успіхів у вивченні української мови.